Вітаю вас в лекції про графіку. У цій лекції я поясню, як закодувати модель Бліна-Фонга, що є модель для освітлювання пікселів. Ось тут бачите, як ми освітлили нашу сцену від попередніх лекціях, застосовуючи модель Фонги. І бачите, що ось тут ми отримуємо ось такі відблиски, які творять такі трошки ненатуральні кола. А це є як ми б хотіли, щоб вони виглядали. Так що тепер ми освітлюємо сцену, застосовуючи модель Бліна фонга. І бачите, що наші відблиски тепер формують такі більш натуральні фігури, які плавно вмиваються у сцені і гарніше виглядають. Так що це, і що ми закодуємо у сьогоднішнє відео. На попередній лекції ми розглядали модель фонга для освітлення пікселів. Однак насправді відеоігри ледво використовують цю модель, тому що вона застарілою. Замість методу Фонга, відеоігри до 2010 х років переважно використовували методу Blina фонга або BlindFong по англійськи І ось тут бачите, як вона порівнюється до методи Фонги, коли вона освітлює цей сам об'єкт. Тепер ця метода обчислює все те ж само, що і метода Фонга, за винятком деркального відбиття. Отже, вона дуже подібна до методи Фонги. Але якщо так, чому відеоігри її застосовували? Ну, вони її застосовували через закількох причин. Перша причина це те, що старі графічні процесори обчислюють цю модель швидше для напрямленого світла. Існувала оптимізація для старих процесорів, яка трошки спрощувала формули дзеркального відбиття у моделі Бліна Фонга, але дозволила, щоб відеоігри набагато швидше обчислювали освітлення кожного пікселя. Цю оптимізацію тепер переважно не використовується, тому що вона не обчислювала результати аж так точно, як обчислювати без спрощення, та також вона не прискорює шейдери аж так міцно, як вона колись робила. Тому це справді історична причина використовувати цей модель. Але це додає вам трошки більше контексту, чому відеоігри використовували методу Бліна-Фонга замість методу Фонга. Друга причина полягає в тому, що метода Бліна-Фонга дозволяє, щоб конус дзеркального відбиття покривав цілу поверхню пікселя. У методі фонги це неможливо, але я пізніше поясню, чому. А остання причина це те, що інтенсивність на краях відблиску змінюється більш плавно у методі Бліни-Фонги. І якщо подивимося на наші рендери. У моделі Blaina фонга бачимо, що наші пікселі, які є у відблиску, більш плавно йдуть від жодної інтенсивності дзеркального відбиття до максимальної інтенсивності в порівнянні до методи Фонги, що часом в деяких відеоіграх гарніше виглядає. Отже, це є головні причини, чому відеоігри використовували методу Бліна Фонга замість методу Фонги. Але тепер зосередимося навколо другої причини. Чому конус світла у методі Фонги не може покривати цілу поверхню пікселя як розв'язує цю проблему блина Фонга? У лекції про методу фонга ми візуалізували формулу дзеркального відбиття за допомогою таких графіків, так як ось тут маємо. де вісь X представляє кут між вектором відбиття та вектором огляду, а вісь Y представляє інтенсивність зеркального відбиття і ступень N вказує на значення блискучості, отже, значення у ступені у формулі дзеркального відбиття з моделі Фонги. Тепер, коли значення блискучості зменшується, то переважно конус світла збільшується. І якщо подивимося на ось цей графік, наш ступень або значення блискучості дорівнює до 8, і наш конус тепер міститься між кутами десь так довкола –60° градусів та 60°. Градусів. А якщо його зменшимо, значення блискучості до 1, ну то тепер наш конус є трошки ширшим. Він тепер міститься між кутами мінус 9 та 90 градусів. Але якщо його знову зменшимо, ну то він тепер вже не стає ширшим. Він тепер трошки швидше доходить до максимальної інтенсивності, коли значення блискучості дорівнює до 0.1. Але він не робиться ширшим. Він далі міститься між кутами мінус та 90 градусів. Отже, бачимо, що коли ми зменшуємо значення блискучості, наші конуси світла робляться ширшими, але тільки до якогось там моменту, після якого вони вже не робляться ширшими. І можемо помітити, що коли кут між векторами більший за 90 градусів, результат далі дорівнює нуля. Отже, наш конус, коли він має максимальну ширину, міститься між мінус 90 та 90 градусів. І це тому, що коли ми обчислюємо мінус або плюс 90 градусів, ну то результат дорівнює до нуля. Отже, навіть якщо підносимо це значення до якогось ступеня, результат залишається нулем. Отже, конус ніколи не може бути ширшим як ці, які ось тут намальовані. Таким чином, конус світла у моделі Фонги завжди міститься між кутами 90 та 90 градусів. Але поверхня пікселя це також півколо, яке лежить між цими самими кутами. Отже, яка тут проблема? Якщо наш конус з зеркального відбиття має таку саму ширину, як півколо поверхні пікселя, чому він не може цілу поверхню покривати? Ну, проблема полягає в тому, що цей конус має однаковий напрямок, що і вектор відбиття. Отже, ось тут малюємо це жовте півколо, яке представляє конус світла. І ми використовуємо півколо, тому що наш конус має максимальну ширину між мінус 90 та 90 градусів, докладно так само, як півколо. І це півколо є напрямлене у напрямок вектора відбиття. А вектор відбиття переважно має іншу орієнтацію відносно нормалі. Тому цей конус часто не покриває якусь частину поверхні. І у діаграмі ми це якраз бачимо. Майже половина напрямків від поверхні пікселя не є покриті конусом світла. І один з тих напрямків є до камери, отже, там де вектор огляду є. Це означає, що вектор огляду у цьому діаграмі не отримує жодної інтенсивності дзеркального відбиття. І якраз у цьому діаграмі є неможливо, щоб він отримував яку-небудь інтенсивність дзеркального відбиття. Тому що цей конус світла він вже є найширший, що він може бути. Отже, він не може бути ширшим, щоб покривати усі ці інші напрямки, яких він пропускає у поверхні пікселя. Отже, через те, що вектор відбиття має таку орієнтацію, що він має, це півколо від конуса світла не покриває велику частину напрямків у поверхні пікселя. Ще гірше, цей конус світла відбиває колір під поверхню об'єкта, що є неможливим у реальному світі, та може створити негарні рендери. Отже, ми б хотіли мати методу освітлення пікселя, яка ніколи не випромінює промені під поверхню об'єкта, тому що це неможливо. Модель фонги це не вирішує для нас, але модель бліна фонга це буде вирішувати. Отже, як вирішує цю проблему метода Бліна Фонга? Ну, давайте на початку подивимося, як метода Фонга обчислює дзеркальне відбиття. У нашому пікселі є нормаль, якого представляємо зміною n, є вектор огляду, якого представляємо зміною v, та вектор світла, якого представляємо зміною L. На початку ми обчислюємо вектор відбиття від вектора світла, і його представляємо зміною r. Тоді ми обчислюємо скалярний добуток між вектором R та вектором V, що й те це як обчислювати косинус кута між цими двома векторами. І тоді ми просто використовуємо це значення, ми його підносимо до якогось там ступеня і це буде наш інтенсивність зеркального відбиття. Але це є головний спосіб, що ми це обчислюємо у моделі Фонги. Тепер спитаємо себе: коли інтенсивність зеркального відбиття найвища у моделі Фонги? Ну, це буде коли вектор огляду та вектор відбиття ідентичні, тому що тоді кут між цими двома векторами дорівнює до нуля, а косинус нуля дорівнює до 1, що є його максимальне значення. Але якщо нам дані вектори світла та огляду, і ми їх не можемо змінювати, то коли ми ще отримуємо максимальну інтенсивність зеркального відбиття? Ну, давайте зорієнтуємося, на що таке є вектор відбиття. Wektor wytbycia to wektor, który ma identyczny kut między normalu, jak normal ma z oryginalnym wektorem. Tak więc w diagramie kut między wektorem światła te normalu do do alfa, a kut między normalu a wektorem widbycia takąż do do alfa. Tak więc kut między wektorem światła i wytbycia do do alfa plus alfa i to jest kut między dwoma wektorami. A jeśli ten kut do się do kutu wektorem światła i oglądu, czy to nie oznaczałoby, że wektor widbycia i wektor oglądu nie są jednakowi? Tak, kiedy te kąty są wektor widbycia i wektor oglądu identyczni, i my dalej otrzymujemy maksymalną intensywność zrcalnego odbicia. Więc my troszkę musieliśmy zmienić orientację normalną, ale teraz dalej otrzymujemy maksymalną intensywność, tak jak my chcieli. Тепер, коли ми маємо вектор, який знаходиться посередині між двома іншими векторами, ми його називаємо півшляговим вектором, або half-vector по-англійськи. І у цьому прикладі, наш нормаль це півшляговий вектор між вектором світла та вектором огляду. Тепер до кінця цієї лекції я просто буду говорити півшляговий вектор, замість постійно пояснювати, що це півшляговий вектор між вектором світла та огляду, тому що ми тільки того одного півшлягового вектора будемо використовувати у цій лекції, так що ну не хочу постійно це пояснювати. Тепер, що всі ці спостереження нам додають? Бо у попередніх прикладах ми міняли орієнтацію деяких векторів, щоби отримати максимальну інтенсивність дзеркального відбиття, але при обчисленні дзеркального відбиття пікселя ми не можемо змінювати нормаль та яких-небудь інших вхідних векторів. Ну, Ми спостерігли, що коли нормаль дорівнює вектору півшляху, ми отримуємо максимальну інтенсивність дзеркального відбиття. Це також означає, що коли нормаль схожа на вектор півшляху, то ми очікуємо, що результат зеркального відбиття буде інтенсивнішим, а якщо вони не є схожі, результат повинен бути менш інтенсивним. Отже, скажімо, що маємо якийсь там спосіб обчислити вектора півшляху, і його у цьому діаграмі представляємо зміною h. Ми б хотіли, що коли цей вектор h схожий на вектора n, ми отримуємо більшу інтенсивність зеркального відбиття. А якщо вони не є схожі, так як у цьому діаграмі, результат повинен бути менш інтенсивним. Отже, питання залишається, як обчислити, наскільки схожі є ці два вектори. Ну, скалярний добуток вказує, наскільки подібні напрямки двох одиничних векторів. Наш нормаль та вектор півшляху – шляху це одиничні вектори, отже, можемо використовувати скалярний добуток як спосіб, щоб обчислити схожість двох векторів. Отже, тому можемо обчислити скалярний добуток між нормальом та вектором півшляху та використовувати його так само, як скалярний добуток у моделі Фонга. Так що як це буде виглядати? No na początku obciskujemy ten skalarny dodatek między n a h, te same jak obciskować kosinus kóta między tymi dwoma wektorami. Тоді ми його передаємо як аргумент до функції Макса, так само як у моделі Фонги, піднесемо його до ступені значення блискучості, так само як у моделі Фонги, та після цього будемо його множити і обчислювати у тій самій формулі, як у моделі фонги. Отже, одинока річ, яка змінилася, цей той скалярний добуток, якого обчислюємо. Попередньо це було між вектором огляду та вектором відбиття, а тепер цей між нормалю та вектором півшляху. І це докладно як модель Бліна-Фонга обчислює інтенсивність дзеркального відбиття, отже, ми вивели цей модель. Тепер переаналізуємо цю нову методу дзеркального відбиття, щоб зрозуміти деякі її особливості. По-перше, якщо вектор півшляху знаходиться у півкулі навколо нормалі, то скалярний добуток завжди поверне якесь додатне значення. Отже, якщо маємо ось такий вектор півшляху, шляху або ось такого вектора півшляху, шляху, ну то ми далі отримуємо додатний результат, тому що кут між вектором півшляху шляху та нормалю є меншим за 90 градусів, отже результат скалярного добутку буде додатним. А якщо маємо ось такий вектор півшляху, шляху, ну, то тепер він позаду поверхні об'єкту. І його кут між нормалю є більшим за 90 градусів, отже, скалярний добуток поверне від'ємний результат, а функція макса тоді це перемінить на нуля, отже, не отримуємо жодної дзеркальної інтенсивності, так як ми хотіли. В порівнянні, модель фонга тільки повертатиме ненульову інтенсивність, коли вектор огляду знаходиться у півкулі навколо вектора відбиття, так як ми попередньо пояснювали. Отже, ми далі пропускаємо цю цілу частину поверхні її напрямки, коли ми освітлюємо дзеркально у моделі фонги. Тому ця метода блина фонга дозволяє, щоб конус дзеркального відбиття покривав цілу поверхню пікселя. По-друге, художники і програмісти відео Ігор заважали, що відблиски бліна фонга більші, ніж у фонга, коли значення блискучості однакова. І це бачите у обидвох тих рендерів. Отже, у рендері від Бліна фонга відблиски десь 2 чи 3 рази більші, як відблиски у моделі фонга. І якщо ви хочете, щоб відблиски мали приблизний розмір, треба помножити значення блискучості на 2 до 4 у бліна фонга. І тоді, так як ви бачите у третьому рендері, отримуєте відблиски, які мають подібний розмір до моделі Фонги. але знову їхня інтенсивність плавніше змінюється, як у моделі Фонги. На останок, як нам обчислити вектор півшляху. тепер ми припускали, що маємо якусь там формулу, яка його обчислює, але ми ніколи не вивезли таку формулу. Так що давайте тепер спробуємо це зробити. І на початку, давайте напишемо всі факти, які знаємо про вектора півшляху. Otóż z początku znamy, że kut między wektorem pi w szlachu i wektorem oglądu jest taki sam, jak kut między wektorem pi w szlachu i wektorem światła. To także oznacza, że skalarny dodatek między wektorem pi w szlachu i wektorem oglądu jest równy do skalarnego dodatek między wektorem światła i wektorem pi w szlachu. Ponieważ skalarny dodatek dwoma wektorami obcisuje kosinus kuta między tymi dwoma wektorami, а обидва ці скалярні добутки обчислюють цей сам косинус з тими самими кутами. Також ми знаємо, що вектор огляду та світла є одиничні вектори. Отже, це є всі факти, які ми знаємо про вектора півшляху та всі ті інші вектори у цьому діаграмі. Але що з ними робити? Ну, Якщо так дивимося на цей діаграм, воно виглядає так якби, що коли ми додамо вектора огляду та вектора світла разом, то результатний вектор має такий самий напрямок, як вектор півшляху. Він трошки довшим буде, але якщо напрямок є такий самий, ну, то після нормалізації це теоретично є той самий вектор. Але ми просто так дивимося на цей графік, але ми нічого тут не доказали. Так що давайте спробуємо це довести у формулах. Починаючи, наш можливий вектор півшляху, якого я називаю H', дорівнює до додавання між вектором огляду та світла. І давайте спробуємо доказати, що скалярний добуток між можливим вектором півшляху і вектором огляду є такий самий, як скалярний добуток між можливим вектором півшляху та вектором світла, бо ми знаємо, що це є факт, який дотримує вектор півшляху. Отже, цей можливий вектор півшляху також повинен його дотримувати. Так що починаємо обчислювати одну сторону цього рівняння. Так що скалярний добуток між вектором огляду та H'. І для H' можемо замінити його формулу до цього скалярного добутку, і це повертає нам ось такий результат. Тоді можемо перемножити все у дужках і отримуємо ось таке рівняння. І тепер бачимо, що лівий термін, він просто є скалярний добуток між вектором огляду і вектором огляду. Це є одиничний вектор, отже цей скалярний добуток просто дорівнює до 1. Тепер можемо обчислювати другу сторону цього рівняння, отже скалярний добуток між вектором світла та H'. Знову замінюємо формулу для H' до цього рівняння, і це повертає нам ось такий результат і розмножуємо все у дужках. І тоді бачимо, що тепер правий термін це є скалярний добуток між вектором світла та вектором світла, і це можна замінити на 1. І тепер, якщо подивимося на обидва сторони нашого рівняння, бачимо, що ми справді маємо цей сам результат, що означає, що обидва ці скалярні добутки є ідентичні, вони дорівнюються до себе. І таким чином, вектор H' має той самий напрямок, що і вектор півшляху, тому що він дотримує той сам факт, що вектор півшляху дотримував. Після нормалізації ці два вектори будуть однаковими. Отже, ось тут є формула для вектора півшляху. шляху. Якщо бачите, так можна його обчислити. Так що це все ще я хотів перейти у слайдах. Так що давайте закодуємо методу Бліна-Фонга у нашому коді. У коді, все, що ми мусимо зробити, є перемінити, як обчислюємо дзеркальне відбиття у середині Evaluate Fun, CPP, Отже, попередньо ми обчислювали вектор відбиття, цього ми вже не потребуємо, ми далі потребуємо напрямок камери, але тепер можемо додати нову зміну, яка обчислює вектора півшляху. Так що ось тут я це зробив. Я додав зміну, яка називається half vector і зберігає вектора півшляху, та тоді обчислюю її тут, застосовуючи нашу формулу. Отже, ми додаємо нашого вектора огляду та світла разом і тоді нормалізуємо. Так що вектор огляду – це camera direction, а вектор світла – це negative light there. І ми використовуємо negative light there, бо ми потребуємо вектор від пікселя до світла, а не навпаки. І це є, що negative light there зберігає. Тоді, коли обчисуємо дзеркальну інтенсивність ось тут, ми обчисуємо ось цей скалярний добуток, і його треба перемінити на формулу від моделя. Так що давайте це зробимо. Отже, ось тут є цей новий скалярний добуток. Ми його обчислюємо між вектором півшляху та нормальну, так як у слайдах ми вивели. власне ось тут у цьому слайді. І це все. Теоретично, ми закодували модель Blina фонга бо все інше залишається таким самим. Отже, давайте компілюємо наш код. Бачимо, що немає помилок. І якщо запускаємо наш код, ну то отримуємо ось такий результат. Так що бачимо, тут є червоні відблиски від цього точкового джерела світла, а ось тут зелені відблиски від іншого зеленого точкового джерела світла. Але як це порівнюється з моделем фонгом? Ну, тут є ця сама сцена, але освітлена моделем фонгом. І бачимо, що наші відблиски трошки по-іншому виглядають. Вони виглядають більше як кола, які, від, які тоді дзеркально відбиваються до камери. А у моделі Бліна фонга наші відблиски мають зовсім іншу форму. Вони не є такі кола, але змиваються у сцені і набагато гарніше виглядають. Та також вони плавніше доходять до максимальної інтенсивності, як ці відблиски, які були у моделі фонги. Так що бачите, що ну, воно виглядає більш реальне та гарніше, як у моделі Фонги, і це і чому відеоігри застосовують цей модель. Тепер є одна проблема з тим моделем. Коли джерело світла знаходиться під поверхню, воно далі може творити дзеркальне відбиття, яке доходить до камери, так як ось тут бачите. Коли це точкове джерело світла знаходиться під поверхню, воно далі творить на якийсь на момент дзеркальне відбиття, коли воно не повинно його творити. І це просто проблема з тим моделем освітлення. Він не є перфект, він спрощує багато речей, що відбувається у реальному світі. І це є добрий приклад, як він творить якісь там дуже очевидні помилки. Але він далі був дуже добрим для багато іграх, і ігри просто навчилися як працювати довкола цих проблем. Отже, ну просто варто знати, що таке існує. Так що це все, що я хотів перейти у сьогоднішньої лекції. Так що дякую за це, що ви долучилися до сьогоднішнього відео. А в наступне відео я буду показувати, як реалізувати алгоритм картування нормалей.